Не помітити ці два яскравих плакати просто неможливо. А от одразу здогадатися, що саме такими малюнками рекламують, уже складніше. Про це ми вирішили запитати у співробітника магазину. Він сам підійшов до нас, побачивши зацікавленість. Також рекламуються і купальники, і красиве жінське нижнє більйо. Но чому-то вони пишуть, що красиве жінське більйо підчеркне вашу фігуру, або щось в цьому роді. А ми вирішили просто скреативити, написати щось про світ. Сексуальный подтекст в рекламе, он есть, но он двуякий. Мы говорим не за женщину, мы говорим за светодиодную ленту. Если сексуальный подтекст к плане светодиодной ленте, то может быть да. Тут же все написано, возьми меня, я все говорю, долго работаю, мало ем. Про ставлення до цієї реклами ми запитали у перехожих. Вона привлекає внимание, на самом деле, но как-то странно, она рекламирует что-то не то, мне кажется. Она неприличная. Да, и она выбивается из, ну, портит город. Такая реклама дает возможность молодым людям, Видела в Фейсбуке вот это вот. Пост я отрицательно отношусь, потому что это развращает молодежь. Ну да, некорректно. Ну, посмотрите, дети гуляют, что они научатся этими рекламами. Мне бы хотелось, чтобы в нашем городе такой рекламы не было. Я считаю, это безобразие. Как-то нужно какие-то пределы все-таки. Должны быть органы, которые должны это контролировать. Такі органи в Україні дійсно існують. До них вирішила звернутися активістка пані Олена. Вона разом з іншими представниками та представницями громадської організації «Єдність» була обурена рекламою одного з брендів, який зображає ексгібіціоніста. Було обращення Всеукраїнської асоціації по защиті прав потребителей, Всеукраїнської асоціації рекламодателей. Тобто була достатньо велика робота зроблена. Что мы получили через 3 месяца ответ, что да, действительно было нарушение закона про рекламу нашей Украины. И действительно таки эта компания должна быть притянута к ответственности. Неповоротка бюрократична система, що працює із затримками. Та зовсім невелика кількість людей, що наважуються протестувати – основна причина того, що з подібною рекламою ніхто не бореться. Цікаво, як скоро очільники міста помітять, що вона знаходиться майже під їхніми вікнами. І чим аргументують дозвіл на подібний креатив. Юлія Трофімова, Андрій Райський, Дмитро Больчак. Новини 9 каналу.